Сьогодні ми приїхали до Таріла Васадзе, це олігарх, який очолює український автопром. І також він власник заводу, Запорізького заводу по випуску ланосів. До чого ми дожилися? Європа, ви кажете? Ні, це дещо щось інше. Ці дії, які відбуваються в нашій владі відношення до українського народу, вони свідчать виключно про одне, що народ вони зневажають, але народ вони бояться. Зараз заховалися за своїми парканами, не дають можливості доїхати до будинку тих людей, які причетні до прийняття державницьких рішень. І, власне, через оцей острах, через цю боязнь почути голос людей ближче, нас тільки буде надихати діяти і збирати навколо себе тих людей, яких не влаштовує те, що відбувається сьогодні в нашій країні. Шановні друзі, є пропозиція зараз перейти дорогу і подивитися на маєток Васадзе. Ми приїхали в Кончазаспу сказати, що ми розуміємо, хто є частиною тієї системи, через яку за 27 років Україна не має власного автопрому. Не треба ламати. Ми не ламаємо поки. Нас таки забустили з боєм в садове товариство «Світанок», де живе Таріел Васадзе, який за рахунок мільйонів українців нажив собі мільярди. За кожним цим забором живуть люди, які безбожно вкрадали нашу країну 27 років. Доброго дня. Можна пана Таріела запросити на розмову? Повторіть, будь ласка, погано чути. А, у нього свята? Бо це просто свинство, те, що ви бачите. Бачите, такий палац, як людина живе. Нічого не зробивши, розваливши цілий сектор української економіки, розваливши його, він отак живе. Громадные маєтки, которые мы сейчас прошли, просто сумасшедшие. Люди замыкают себя здесь вместо того, чтобы остаться в истории для маленьких детей, построить что-то, что будет нужно им. Це припиниться, ми це знаємо. Хотілося дуже, щоб це було без крові, хоча багатьох українців вже до цього тягне. Бо коли закони не працюють, то яке рішення нам залишається? Що ми повинні робити? Я хотів би, щоб цього не було. Але якщо наступить така розправа в нас, то я це вже розумію.